Вітаю в ефірі «Алекс Інформ» у студії Анна Червата. Про ситуацію на передовій, в тилу, на тимчасово окупованих територіях, зміни на фронті та героїчне протистояння ворогу розповімо у хроніках воєнного стану. Триває 250-та доба героїчного протистояння українського народу на валі агресора. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 5 авіаційних ударів. Здійснив понад 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони понад 20 населених пунктів. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії, в районах населених пунктів Времівка, Вугледар, Микільське, Павлівка, Парасковіївка і Причистівка Донецької області та Дорожнянка, Малинівка, Новоданилівка, Ольгівське і Павлівка Запорізької області. До управління Національної поліції в Запорізькій області надійшло 70 повідомлень про руйнування будинків, навчальних закладів та іншої цивільної інфраструктури. Українські бійці щодня ефективно нищать окупантів та ворожу техніку, аби якнайшвидше вигнати агресора з нашої землі. Ракетно-артилерійськими підрозділами Сил оборони Півдня виконано 156 вогневих завдань. Підтверджені втрати ворога наразі складають 27 рашистів, танк, 2 міномети, самохідна крупнокаліберна гаубиця «Акація», 23-мм зенітна установка та 5 одиниць автобронетехніки. В Баштанському і Береславському районах знищено 2 склади з ворожими боєприпасами. Загалом за минулу добу було знищено 620 загарбників, 14 танків, 32 броньованих машин, 4 артилерійських систем, літак-гелікоптер та безпілотник, 8 автівок та цистерни. Ранок 31 жовтня розпочався для України з масованих обстрілів. Станом на 8 годину в небі було зафіксовано понад 50 ворожих ракет. В деяких регіонах успішно спрацювала протиповітряна оборона. 44 ракети було ліквідовано. Під час ракетної атаки на Вінниччині та Хмельниччині уламки ворожих ракет впали у цивільні об'єкти. Про це повідомили голови обласних військових адміністрацій. В результаті події загиблих і поранених немає. По території Запорізького району ворог застосував ракети С-300 та дрони «Шахід». В результаті бомбардування зруйновано житлову та критичну інфраструктуру. У Києві, Харкові, Світловодську та Черкаській області зафіксовано прильоти. Міські голови повідомили, що в результаті ударів по об'єктах критичної інфраструктури деякі райони залишились без води та електропостачання. На місцях події працюють відповідні служби. Було гучно і в Миколаєві. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім, одна з ворожих ракет, ймовірно, втратила контроль та повернула в бік Рефії. Загарбники відкрили вогонь по Святогірську Донецької області. Окупанти обстрілювали птахоферму, знищили обладнання та перебили комунікації. В результаті загинуло понад 800 тисяч курей. Наразі працівники намагаються усунути наслідки. За інформацією української розвідки, на базі РФ в Гаряті у ніч на 31 жовтня стався сильний вибух. В результаті два ударні вертольоти К-52 «Алігатор» повністю знищили. Ще два значно пошкоджено. З метою ліквідації наслідків вибухів, а також пошуку диверсійних груп, особовий склад військової частини піднятий через тривогу. Організація Об'єднаних Націй, Туреччина та Україна погодили план переміщення 14 суден Чорним морем. Зокрема, у заяві спільного координаційного центру зазначено, що відповідно до процедур всі учасники узгодили дії зі своїми військовими та іншими органами для забезпечення безпечного проходу комерційних суден у рамках зернової угоди. Також 31 жовтня делегації мають провести інспекції ще понад 40 суден, що увійдуть до морського гуманітарного коридору. Генеральний директор «Байрактар» повідомив про наміри модернізування турецьких дронів. Зокрема, під час оборонної виставки було підписано контракт між ракетним гігантом «Рокетстан» та «Байкар» на інтеграцію зенітної ракети «Сунгур». Таким чином, бойові дрони «Байрактар» та «Акінджі» планують обладнати ракетами класу «Повітря-повітря» для ураження іранських безпілотників та ворожих літаків. Наразі фахівцями проводяться відповідні випробування.
Українська діаспора у Сполучених Штатах Америки влаштувала благодійний аукціон задля допомоги нашим захисникам. Одним із лотів став прапор із автографами президента, головнокомандувача ЗСУ та бійців Азовсталі. Розписаний стяг за рекордні 69 тисяч доларів придбала уродженка з Івано-Франківщини. Як повідомляють ЗМІ, усі вилучені кошти підуть на допомогу Україні. Запоріжжя знову під ворожим обстрілом. Про наслідки ударів по місту розповімо далі. 31 жовтня приблизно о 8 годині ранку ворог завдав ракетних ударів по Запоріжжю. Попередньо ракетами, які запустили з літаків. До нас ракета С-300 знову. Сьогодні захід був такий досить масований, також по об'єктам критичної інфраструктури. Досить складна ситуація в місті виникла по всіх об'єктах. Ми розуміємо, що від електрики заживлюється і водопостачання, і каналізація, і зв'язок, і таке інше. В принципі, такий краш-тест, м'ягенько скажемо, витримали, але деякі побачили прогалини безпосередньо. Наразі, завдяки ефективній швидкій роботі наших енергетиків, відновлюється електропостачання. Через обстріли повилітали шибки у багатоповерхових будинках, приміщеннях медичного закладу, закладу освіти, будинку культури та у будівлі інфраструктурного об'єкту, повідомляє секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв. Ця багатоповерхівка – одна з тих, що найбільше постраждала під час вранішньої атаки. Люди і по обіді досі збирають скло та латають шибки. Згадують, будівля тремтіла так, що аж гуло. Настолько сильно было, что вот ощущение, стены тряслись, как будто вот оно сейчас разрушится. Потом я услышала звон стекол. Побежала аж в комнату, но, слава богу, только внешнее стекло у меня упало, и все. Я выглянула наружу, посмотрела, там, конечно, стекла у соседей. Наверное, меня краем только зацепило. Я думаю, что к тому подъезду гораздо больше зацепило людей. Ну, естественно, и набарбовали сижу сейчас. Чесно говоря. Сусідка Світлани, пані Вікторія, саме вийшла з душу і відпочивала на канапі, коли гупнуло. Ми услышали вот этот очень громкий, очень сильный. Ну, ми з мужем, мій муж теж був вдома. Подорвалися і сюди в коридор прибіжали. Дві стіни. Да. Ну все, потом чуть позже уже увидели этот чорний дим за окном. Три стекла у нас больших на балконі вилетіли. Так, слава Богу, живі-здорові, і все, остальное все целе. На щастя, постраждалих немає, але через ворожу атаку багато мешканців міста залишилися без світла, а подекуди і без води. Оно мгновенно вот вылетело стекло, я вышла, и минуты через дві погас світ. Вот. И насколько я знаю, он погас по всему городу. Вот. И я думаю, ну все, готовимся. Жить без этого я бегом бежала набирать воду, потому что думаю, нет электричества, не будет воды. Ну, видите, все-таки, я ж говорю, человек как таракан, он адаптируется ко всему. Сьогодні Росія вкотре підтвердила, що вона країна-терористка, армія якої не здатна воювати за законами війни, а може лише цинічно та підступно нищити мирні об'єкти нашого міста та нашої країни. Люди, які пережили сьогодні вранці черговий шок від ракетних ударів, навіть слів не можуть дібрати, аби висловити весь той біль та ненависть, які відчувають через навали цього агресора. Просто зашкалює, звісно, це все. Просто нет слов. Господні емоції. В результаті ранкової атаки на Запоріжжя були пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, тому виникли перебої зі світлом. Через це в окремих районах зупинився рух електротранспорту, перестали працювати світлофори. Деякі магазини призупинили свою роботу. Люди обурюються діями окупантів, які воюють проти мирного населення. На Росію, на друге розчитувати нема чого. Це не люди. Це по-другому сказати не можна. Більше нічого. Це тероризм. Запоріжці стійко зустріли тимчасові незручності. За останній час люди призвичаїлись економити електроенергію, тож дехто навіть встиг підготуватися до такої ситуації. Нічого, тримаємося. Це не така вже велика біда. Повербанки позаряджали, води набрали, то все, чекаємо. Нічого страшного, переживемо. Зарядив телефон і все, що там готуватися. І пішов ось, прогулявся, йду додому. Були свічки, але мало. Запоріжці
запоріжці не втрачають оптимізму. Майже в кожного вдома є запас води, альтернативні джерела освітлення, павербанки тощо. Починаємо міркувати, як пристосовувати своє життя. Це перший раз так, але це не останній раз. А що ми можемо зробити? Все. А якщо себе накручувати, так сказати, на злість, на, ну, краще не буде. Наша справа – виживати, все, прилаштовуватися до цього. Все. Тяжко, але витримаємо. Ми самі з передмістя. Будемо якось виживати. Запоріжжя – місто професіоналів. Завдяки оперативній роботі рятувальників та електриків, енергозабезпечення наразі відновлено у переважній більшості районів міста. І хоч спостерігаються перебої, але загалом козацьке місто впоралось із цим викликом від окупантів. Запорізька область – прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї? Колаборанти продовжують роздавати посади праворуч та ліворуч. Директором палацу спорту окупанти призначили Об'єщенко, який раніше працював зварювальником на Азовській кабельній компанії. На тимчасово окупованих територіях загарбники роблять все, щоб ті діти, які залишились, не змогли навчатися дистанційно за українською програмою. Агресори глушать інтернет-зв'язок. Проте наші педагоги розробляють гнучку програму для учнів. Освітяни розробили спеціальну програму, яка дистанційно, але з можливістю нестабільного зв'язку інтернету виконувати певні завдання. Тобто вони надсилають на електронні скриньки. Ну і також там ще врахована система захисту персональних даних для того, щоб діти, які знаходяться на тимчасово окупованій території, вони могли без, скажімо так, з мінімальним ризиком для себе і для батьків, вони змогли всі ці програми виконувати і виконувати завдання вчителів. Агресори бояться призовників із тимчасово окупованих територій. Про це розповіли жителі Токмацького району. Загарбники, знаючи, як народ ставиться до військових РФ, очікують, що призовники будуть стріляти їм у спину. Окупанти у паніці. І не дарма, адже українські бійці невпинно знищують окупантів та ворожу техніку. В Енергодарі військові влучили у склад боєкомплекту, вогневу позицію та особовий склад. Кількість загиблих та поранених уточнюється. До того ж, представники повітряних сил повідомляють, що також було знищено ворожий ударний вертоліт. Просування українських військових на фронті та влучні знищення баз, складів боєкомплекту та особового складу мотивують окупантів тікати, зокрема з Енергодару. Окупанти з Енергодару забирають ці речі, там побутову техніку та таке інше, з місць їх проживання, так скажемо, і вивозять на автівках в невідомому напрямку. Це один із тих фактів, що вони самі розуміють, що вони тут ненадовго і вже зараз готуються к черговому акту жесту доброї волі для того, щоб залишити, забравши все, що можуть нести з собою. Життя біля фронту. Запорізький район тримає оборону. До початку опалювального сезону залишились лічені дні. В громадах Запорізького району докладають зусиль для того, щоб люди зустріли холоди в теплих оселях. До нас зараз приходить субвенція із Кабміна. Це порядка 67 мільйонів гривень. Це на закупівлю твердотопливних дрова, по-перше. От. І тому, якщо якісь громади, особливо не захищені верстви населення, не будуть мати можливості, ми видавати будемо безкоштовно десь приблизно 10 тисяч гривень на одне домогосподарство. Значну допомогу надають громадські організації і благодійні фонди, які завозять буржуйки, а також паливо для них, пелети та дрова. Але якщо в сільських населених пунктах можна обігріти помешкання за рахунок пічного опалення або буржуйок, то в містах ситуація складніша. Багатоквартирні будинки залежать від централізованого опалення. Мене, знаєте, за що я хвилююсь? Виключно за місто Запоріжжя. Якщо не буде газу, за счет електрики ми виживемо. Ну, якщо не буде електрики, це буде питання. Тому ми робимо пункт обігріву. Тому в бомбосховищах, в яких можливо технічно поставити ті ж буржуйки і зробити там дополнительні пункти обігріву, то відпрацьовуємо і цей напрямок.
Питання підготовки до зими знаходиться на постійному контролі як Кабінету міністрів, так і обласної влади. Але чи можливий найгірший сценарій, коли через відсутність опалення людям доведеться виїжджати з рідних осель? Влада запевняє, до цього не дійде. А ми продовжуємо наш випуск. Маємо ще багато цікавої та корисної інформації для вас. А зараз передаю слово нашій кореспонденті. З перших днів війни Запоріжжя опинилось під щільним вогнем окупантів. Ворог неодноразово відкривав вогонь по об'єктам критичної та цивільної інфраструктури, а також по мирному населенню. На початку жовтня внаслідок чергового ворожого обстрілу руйнувань зазнала 9-поверхівка, розташована в спальному районі міста. Фахівці відповідних служб досі проводять розбір завалів. Аби перевірити хід робіт та допомогти постраждалим скоріше повернути у рідні оселі, на місце події прибули народні обранці. Те, що стосується це значно, що державний рахунок, там, де можна жити, то мусять бути вставлені склоблоки, двері, відремонтований дах. Якщо там не буде хоча б тимчасово закрита оціми плитами ДСП, щоб там не було дощу і всього іншого, це не може бути сьогодні завданням людей. Це сьогодні завдання місцевої центральної влади. Ще один фронт, який українці гідно тримають з початку повномасштабної війни – медичний. У Запоріжжі посадовці відвідали регіональний протипухлинний центр та разом із керівниками закладу обговорили шляхи його подальшого розвитку. Нам треба зберігти мережу, зберігти обов'язково наш унікальний кадровий склад медичний. Нам треба зберігти людей, які можуть лікувати інших, і дати їм європейські умови просто. А це страхова медицина, повірте мені. Депутати також зустрілись із бійцями добровольчого формування. Для підтримки обороноздатності захисників, які разом із поліцією стежать за безпекою в місті, посадовці передали військовослужбовцям 2 автівки. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми вистоїмо. Попри все, переможемо і все буде Україна!